У зв'язку з постійними скаргами на чоловіків з боку жінок «Укрзалізниця» запустила, ну, так би мовити, жіночі купе. Тільки для жінок, ну ви в курсі. Отже, уявіть випадок саме в такому купе. Так, значить, що? Носу не кивирятись, обувь не знімати, спеціальну отрижку не робити, з собою не розмовляти, жінки так не роблять. От, договорились? Договорились. Все. Добрий день! Добрий день! Ігоріна! Ігоріна? Ігоріна! Яке красиве ім'я! Сама придумала. Антоніна. Да. Да. Раз уж так будемо їхати разом, вообще дуже круто, що придумали це жіночі купе, де можна їздити сута в жіночій компанії. Так, це правда. Да. Бачите, інтер'єр який да. красивий. А штори які красиві. Вовсі. Так і не хочеться руки об них витирати. Хоча, ні. Хоча я ніколи це не робив. Ла. Не робив, ла. Не робив. Не робив, ла. Я зрозумів, ла. Зрозумів, ла. Зрозумів. Боже, а наволочки на подушках одразу, бачите? А ні, то не наволочки, то просто така чиста подушка. Да ну надо же тебе. Так, конечно. Красиво, боже. Да. Ви уявляєте, тут навіть в туалетах мило. Серйозно? Да. Да. Та ви що? Да, ось. Треба буде сходити потім. Да, тільки йдіть в ту сторону, де провідниця сидить, то я в том була. Да. Да, ну, да. А це класно, що не бухають, це правда. Да. Та що чоловіків нема оцих, знаєш, що коли зайдеш в купе оце в обичне, та чоловіки сидять і водку свою одразу достають, угу. цю горілку, і давай її пити, і давай, ще. І давай пити, да. і давай, і давай, і давай, і давай. Давай. За знайомство. Ой. А я, ви знаєте, я взагалі отак в дорозі не п'ю. Але тут думала, таке, знаєш, щось випити, просічка не знайшла. Ага. А в ларьку водочка була. На вокзалі. А це що получається? Що ми з вами в одній той же ларьок зайшли, да? Серйозно? Да. Боже, так це ми, получається, це женська солідарність. Женська солідарність, ну, да. Раз. Да, ну що, вип'ємо? Ну, давайте. Давайте. Давайте, знаєте, за що? За що? Щоб... Щоб... Грудь стояла і гроші були. Давайте. Давайте. Ай! У стул не ставте, на стул. Та ні, не... Просто дуже хотіла пити. Така ж фігня, жажда. А що це у вас за татушечка на руці? Ді. А оце що? Оце ВДВ. ВДВ. Інтересно. А це імена моїх дітей. Володя, Діма, Володя. Вона просто у мужа на імена фантазіях таке собі хромає, знаєте? Ну, понятно. Да, да. Манікюр на мізинці. Оце. No. А це я люблю, знаєте, на одному пальчику відростить, а потім вже подивитися, як буде, і на останній перенести. А, я поняв. А
що це у вас на заставці в телефоні гола жінка, так? А, оце? Да. Це моя донька. Без одягу. Ми просто з дуже бідної сім'ї. Понятно. А у вас, я дивлюся, теж жінка на заставці. Це? Да. Сестра моя. А, сестра? Друга. З першої не склалося, знаєте. Тиждень другий пожили по молодості, розбіглись та і все. Це життя. Що ж зробиш? А що зробиш? Я бачу, що ви дуже, Ігоріна, хочете зі мною поговорити про футбол, так? Бо ще без питань. Тільки давайте ще раз вип'ям. Давай, так, що? Давай, так. За що? За що ж? Давайте так, щоб ми народжували і нам за це нічого не було. На брудершафт. Давайте на брудершафт. Тихо. Що? Стопе. Що такое? А що це таке? А? Це що, кадик? Антоніна, це що, кадик? А ні, то просто... Шостий позвонок вперед, друже. Випирає чуть-чуть. Сюди дає. А я бачу, що у вас та ж проблема, да? Та виходить, що ми закадичні подруги. Щас, секунду, я гаманець поправлюся. А що, так можна було? Боже, це що, у вас щетина пробивається? Де? Де? Та ось від шиї добрової, блядь, де? Ігорюха. Антон. Я одразу зрозумів, що ти мужик. Я. Ти подивись на свої тапки, ти що? Ти... Баби так не носять. Що це, під сандалі білі носки? Ну що? Що? А ти, он на свої, дивися. Одєв. Кого? Старі колготи одєв. Це вони старі. А воно, що в них лушпиння з-під цибулі. Дебіл. Хто так носить? Сам ти дебіл, ти накладні ногті свої подивився? Де? Що ти руки мені показуєш? Он, диви, він на ногах випирає прямо з сандаль. О, це... Так. А я, ти на свої подивись. Що там не я так? Я взагалі думав, що це крокси, а потім поняв, що це на топтиш. Слава Богу, що можна розслабитися. Ладно. Вітаю, дівчатка. Ой, я вибачаюсь, а це третє купе? Так! Ой, класно. Третє. Тоді разом поїдемо. Мене Іра звати. Антоніна. Ігорина. Ігорина? Ігорина. Боже, яке гарне ім'я. Сама придумала. Фух, а що тут так жарко? Ми теж так думаємо, сидимо як 4 варених яєчка. Ага. А це як? Як в судочку. А, ні, ну, жара, звісно, нереальна. Хоч голою ходи. Ага. А, так, а давайте, може, хоч вікно відкриємо. Ні-ні-ні-ні-ні! Ну, забийте. Забийте, так, глухо. Гвоздями забити голою, так голою. Ну, не ходіть, роздівайтеся, ви що? Ну, тоді давайте поговоримо про щось жіноче. Давайте. А у вас діти є? В мене? Так. Ні, в мене немає дітей, я, бачите, child free. А це виходить, що? Ну, не хочу просто себе обтяжувати дітьми. А я ж кажу, що я це ж, виходить, child free. А, ви теж, так? Так, тільки аліменти за то плачу. Ні, дівчата, в мене зараз станеться тепловий удар. Я, напевне, перевдягнусь швидко. Так, добре, ми вийдемо. Нащо? Тут же одні дівчата. Ви що? Ні, ну, класно, звісно, що придумали ці жіночі купе, так? Нема тут цих мужиків, які слюні пускають, дивляться оце на тебе. Я ж взагалі, якщо чесно, гола люблю спати. Гола? Не. Ой, гола спати, а я так втомилась, зараз би так поспала би.
А я дуже так, знаєш, втомилася, я прилягла теж. Так що, так рано, ще тільки третя година, куди? Так на 15 хвилин. Ні, ну ви якщо втомились, то, звісно, відпочивайте, але давайте ще поболтаємо. Так хорошо, жінками їдемо. Це ж який кайф, що тут нема цих мужиків потних. Оце які півас тут п'ють свої анекдоти тупі розкажуть. Я так цього не люблю, бо ж я зразу дам. Правда? Обіцяєте? Ой! А головне, після сексу я чоловіка не шукаю, не дзвоню, не нав'язуюсь. Я ж все розумію. Не хочу сім'ю руйнувати, понімаєте? Ага. Ой, вибачте, дівчата, я така розоткровенничалась. Ви щось якось напряглися? Ні-ні-ні. А, гроші везете? Чого це ви так вирішили? Ну, бо у вас он гаманець під спідниці стирчить. Ви ж хоч переховайте його. Куди ж ти його переховаєш? Як куди? В ліфчик? В ліфчик, де класно. Дівчата, ну що поробиш? Ну вдача в мене така. А-а-а. Ну люблю я мужиків. Я ж від того зі своїм чоловіком розлучилась, бо зраджувала йому постійно. Зраджували? Так. Да. І це з двома одночасно. Я, бачите, люблю експерименти. І оцей, знаєте, такий нудний секс вдома в ліжку мене не цікавить. Мій фетиш – це транспорт, машина, самоліт, самокат. От тільки шкода, в поїзді в мене ні разу не було. Ой. От зараз би знайти мені якусь мужчинку такого, а ще краще двох, щоб вони мене як же... Ой, ви теж гроші везете? Ясно. Зараз прийду, я зараз прийду. Я допоможу гроші переховати. Алло. Алло, да, мамуль, їду. Та ні, сам в купе. Та ну ніхто не здогадався, ти що? Ну так а хто ж ви, ж ти мене таким красивим народила, мамуль? Ну до мене які питання можуть бути? Ну я так і прийшла.